ринку їх виймати уміє кожна собака. Надати лапу сабірам, боксер по кличці Адмірал, надати пінчер з клопний клич і задавака. Ми дружимося з лінялим Адміралом, он був і остається добрим малим, а пінчер гаяє і гаяє, за то, що в каналі я не вміє. Увы, бувають времена, коли сварлива і дурна, на двор виходить зле дворничиха глава.